Вітаю глядачів «Політека онлайн», я Катерина Шумило. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні з нами. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас. Така гучна новина, яку обговорюють зараз всі. Марія Фокіна, онука першого прем'єр-міністра Вітольда Фокіна, сказала про те, що познайомила дідуся із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, з яким вона дружить, що начебто вона причетна до рішення свого родича увійти до складу тристоронньої контактної групи у Мінську. Це обурило багатьох людей. Що скажете ви, чи в принципі припустимий такий, якщо його можна назвати, лобізм в політиці? Ні, я не думаю, що тут лобізм, знаєте, ніяких зисків особливих Вітольд Павлович від цього не отримав, скоріше отримав проблеми. Для тих, хто не знає ситуацію, я поясню. За роботу в тристоронній контактній групі грошей не платять. Це, як хочете, якщо хочете, це волонтерство. І на це, до речі, звертали увагу багато хто з наших переговорників, тому що робота важка, виснажлива, фізична, особливо нервова, і вона потребує певного часу, відволікання від інших справ, і те, що, ну, скажімо так, це так виглядає, як суто добровільна якась робота. Комусь потрібна для статусу, хтось ну, з державних чиновників змушений цим займатися. Єдине там оплачують, ну, раніше, коли працювали в режимі реального часу і літали в Мінськ, ну, я так розумію, що там оплачували чи організовували оплату квитків, проживання там, от це єдине. А так, навіть статусна, да, ти в центрі уваги. Для людини, яка давно на пенсії, це було б цікаво. В цьому сенсі я можу зрозуміти, онука вирішила дідусю допомогти, скажімо так, повернутися в велику політику. Але, думаю, що спрацювала не тільки її ініціатива, а й те, що повернувся, вірніше, війшов в переговорний процес Леонід Макарович Кравчук, вони працювали разом з Фокіном. Тобто тут от два чинника поєдналися. Тому і все ж таки треба враховувати, статусна, як колишній прем'єр-міністр, плюс людина з Донбасу, він підходив для формату переговорного процесу. Це ж не просто взяли когось. Якщо б взяли нікому невідомого дідуся в переговори, невідомо для чого. Ну, тоді були питання. А так, з точки зору статусу, критеріїв, які застосовуються в нашій делегації, коли має бути людина з великим статусом політичним і одночасно, яка б не займала посад в державній владі. Ну, зараз от помінялося трошки, там Резніков вже є в переговорному процесі парламентарі, а раніше, ну, керівник делегації, перший заступник, це були люди, які не мали державних посад, це давало простір для маневру, для того, щоб не брати прямих зобов'язань під час переговорного процесу. В цьому сенсі нічого такого не відбулося, так що я, у мене немає обурення. Я думаю, що тут спрацювали не тільки бажання і якісь уговори онука Вітольда Павловича. Я думаю, що тут спрацювала сама модель переговорного процесу в тристоронній контактній групі. Так, пане Володимире, просто багатьох обурив фактор Єрмака, тому що не вперше вже його пов'язують, ну, якщо пам'ятаєте, скандал з його братом, який начебто брав гроші за посади, це не доведено в суді, але ми пам'ятаємо ці плівки Лероса. Чи, в принципі, йому шкодить репутаційно ось такі міні-скандальчики, якщо їх так можна назвати? Ну, щодо інтерв'ю онуки Фокіна, ну, слухайте, ну, тут нічого серйозного немає. Це точно, знаєте, в порівнянні з напругою, яка виникла після підписання документу 11 березня про створення консультативної ради, тоді, да, це був серйозний конфлікт. Скандал з вагнерівцями, да, для нього зараз проблема. А те, що це інтерв'ю і поява Фокіна, ну, я ж кажу, це пов'язано не тільки з бажанням допомогти дідусю знайомою. Я ж кажу, ніяких зисків і цього немає.
а за статусом, за походженням він підходив для переговорного процесу. Тому що була обрана модель, коли ну, головний політичний переговорник Кравчук, а от з людьми з Донбасу мав вести розмови, діалог, такий достатньо дружній, конструктивний, виступати в ролі такого доброго поліцейського, як вже пишуть в наших ЗМІ, мав виступати Фокін. Ця модель була запрограмована, і Фокін ідеально підходив під цю модель. Так що я тут скандалу не бачу. А те, що зараз будь-який привід для атаки на Єрмака використовується, ну це очевидно. Причому різні люди. З одного боку працюють ті, хто атакують Зеленського, їм треба створити напругу навколо керівника його офісу, створити скандали. Ну, ця тактика відома. Раніше це використовували проти інших політиків, та зараз от проти Єрмака. Плюс Богдан і люди, пов'язані з ним. Гео Лерос також. Гео Лерос просто інструмент, які, через які ну, відбуваються ці атаки. І тут вже бажання помсти і продовження того протистояння, яке було в офісі президента, зараз воно продовжується заочно. Так що поєднання цих чинників, воно зараз спрацьовує, але поки що, наскільки я розумію, Єрмак не став токсичним для Зеленського, тому що вирішувати буде саме Зеленський. Потім ми ж бачимо, якщо говорити про сам переговорний процес, навіть ситуація в Берліні і до, і після, вона свідчить про те, що Єрмак поводиться дуже і дуже обережно. Він, по-перше, не бере на себе одноосібну відповідальність за переговорний процес. Зверніть увагу, от, знов таки, деталі важливі. А в нас не звертають увагу, більшість так званих диванних аналітиків на це не звертають увагу. А я от зверну увагу на те, що офіційний керівник делегації в переговорах в нормандському форматі – це не Єрмак. А за офіційними повідомленнями – це віце-прем'єр уряду Олексій Резніков. А Єрмак лише член делегації. Безумовно, ну всі розуміють, що головний переговорник, який веде розмови з Козаком, це саме Єрмак. Безумовно, але пане Володимире, наскільки розумію, просто у нього немає повноважень, тому що його функціонал взагалі не прописаний навіть у Конституції. Тому де-юре він... Слухайте, можна я відповім? А при чому тут Конституція? В Конституції у нас не прописаний функціонал адміністрації президента. Її нема в Конституції. Ну, от саме про повноваження керівника Офісу Президента. Так, чи він має стільки повноважень? От щодо повноважень. Ті, хто так кажуть, або не розуміють суті процесу і є просто некомпетентними. Або свідомо, скажімо так, намагаються придумати контраргументи. Так я вам нагадаю, формат переговорів в нормандському форматі, ну, ніше, складова переговорів в нормандському форматі, причому дуже важлива, це переговори помічників, лідерів країн нормандському формату. З нашого боку, не тільки зараз Єрмак, а й раніше, коли був Порошенко, в цих переговорах брав участь заступник голови адміністрації Єлісєєв, Костянтин Єлісєєв. Цей же формат виникнув не зараз, не при Зеленському. Це виникло ще, починаючи з 15-го року, наскільки я розумію, коли не зустрічалися лідери, перемовини вели між собою, домовлялися, розробляли проекти документів, саме помічники лідерів країн нормандського формату. Так що це давно вже і в цьому сенсі ніякого порушення Конституції немає. Президент визначає свого переговорника. А функція президента як провідника зовнішньої політики прописана в Конституції. Все, так, зафіксували. Зафіксували. Пане Володимире, ну і про гучні скандали в Європі. Канцлер Німеччини Ангела Меркель провела телефонні переговори з Путіним. Вона сказала про те, що вона обурена тим, що отруїли Навального. І якщо він не розслідує, що насправді відбулося, буде зупинено будівництво Південного потоку-2. Наскільки сьогодні це дійсно? Чому, по-перше, така реакція Європи на отруєння Навального, що навіть вже такий величезний проект хочуть поставити на стоп?
Да. Чому зараз такий великий галас навколо теми Nord Stream 2 і отруєння Навального? Сам проєкт будівництва Nord Stream 2 був зупинений ще наприкінці минулого року внаслідок американських санкцій. І Росія технологічно не може довести до кінця самостійно. У неї немає таких технологічних можливостей. Але Німеччина не відмовлялася від цього проєкту. Проте зараз, коли з'явилася інформація про отруєння Навального, а Навальний зараз знаходиться в Німеччині, то це викликало емоційну, гостру емоційну реакцію. На першу чергу це пов'язано про використання новічка хімічної зброї, яка була застосована для отруєння Скрипалів в Великій Британії. І от зараз знов. Саме це, те, що застосовується хімічна зброя, як така точкова зброя для усунення ворогів Росії, в даному випадку російського опозиціонера, це викликає обурення. І до цього підключена міжнародна організація, відповідно, яка займається забороною хімічної зброї. От це головне. По-друге, сам факт застосування таких нецивілізованих методів боротьби з опозицією теж викликає обурення у німців. Знаєте, є накопичення критичної маси. Деякий час тому був факт, який теж обурив німців, коли кілер вбив чеченського опозиціонера в Німеччині, і це було обурення. Нещодавно з'ясувалося, що російські спецслужби здійснювали хакерські атаки на Бундестаг. А тут ще й історія з Навальним. Знаєте, накопичення такого токсичного матеріалу, пов'язаного з Росією, врешті-решт воно, що називається, перейшло певні червоні лінії. І в даному випадку саме емоція вона важлива. Точно також, як було з реакцією на події на Донбасі. Сам факт війни на Донбасі не спонукав Європу до введення санкцій проти Росії. А коли сталася трагедія за MH17, саме це спонукало ввести економічні санкції проти Росії в зв'язку з Донбасом. Так що і тут схожа ситуація. Емоція дуже потужний чинник в політиці. І плюс ще і фактор кризи в Білорусі, і вплив Росії на цю кризу. Це також впливає на німецьких політиків. Причому Меркель, вона більш обережна з закликами призупинити, а то й закрити цей проєкт Nord Stream 2, вступають інші політики, зокрема в її партії, і таких критиків стало набагато більше, ніж раніше. А Меркель намагається все ж таки зберігати більш таку помірковану лінію в цій проблемі, але все рівно в неї теж є емоції, які вона і висловила Путіну. Ну що ж, пане Володимире, будемо споглядати, як будуть далі розгортатися ці важливі для нас події. А Володимир Фесенко був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас, та не забувайте підписатися на наш YouTube-канал.